До 90-х роковин Голодомору 1932-1933 років у Державному архіві Тернопільської області відкрили виставку «Жнива скорботи». Це документи трьох голодоморів, які відбувалися на території України. Захід провели за відсутності світла. Тому наша виставка – це ще один з аспектів просвітницької діяльності, яку проводить Державний архів, для того, щоб розвінчити міф про гарний Радянський Союз і показати терор в розрізі документів. Голодомор 1921-1923, а також 1932-1933 років не зачепив Заходу України. Про це розповіла заступниця начальника відділу архіву Ольга Дишлюк. На виставці показали протоколи польської поліції про допити людей, які втікали на захід України від голоду. На Тернопільщину голод прийшов після Другої світової війни у 1946 році, каже Ольга Дишлюк. Тут були створені комітети порятунку. В експозиції представили документи, які свідчать про проведення панахід за тими, хто помер від голоду. Ще в експозиції представлені спогади людей, які пережили Голодомор 1932-1933 років, які в цей період проживали на території Східної України. Ну, зокрема, ось спогад владики Мотря, вона проживала в Полтавській області, чи інші, ну, є ще інші. За словами військового журналіста Ігоря Крочика, радянська влада намагалася приховати геноцид. Частина документів тривалий час була засекречена. Солдат завжди пам'ятає, за що він йде в бій. І те, що робили кати, байдуже, як вони тоді називалися, чи більшовицькі і тому подібне, ми всі їх асоціюємо. Тому що ця влада прийшла, яка привнесла цей голод в Україну, вона прийшла звідти. Під час відкриття виставки учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 7 показали тематичну мистецьку імпрезу «Запали свічку». Я знаю про Голодомор те, що саме з 1932 по 1933 роки наша країна вона дуже страждала від геноциду. Всі не вистачало їжі, а на сході це дуже було страшно. Одні люди голодували, а одні люди сиділи і усім керували, вони були здорові. А інакші люди працювали, їх заставляли, вони були хворі, вони голодували. І я вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Виставка триватиме 2 місяці. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.